Мої найкращі вітання, пані і панове. Сьогодні разом із Pro.ua пропонуємо вам зробити собі такий свого роду американський аналітичний вечір чи день, хто там в яку пору доби буде дивитися це відео. Робимо ми це неспроста. Хочемо розуміти багато що стосується власне американських процесів там, бо вони мають пряме все ж таки пряму дотичність до України. І власне тому не з позиції внутрішньо якоїсь американської, а з позиції отих рикошетів і резонансів, яке воно чинить на українське життя, на зрештою міжнародне. А ми є його безпосередньою частиною, зокрема через війну. Це така дуже загальна преамбула від мене. Я думаю, що більше і більш предметно скаже гість, якого я для себе позиціоную, власне, як чи не найкращого знавця саме американістики, як розуміння певного, бо особа, яка зараз долучиться до нашого етеру. Знайома всім українцям, власне, як надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки саме 14-19 роки. І Валерій Чалий, я сподіваюся, вже є в нас на зв'язку. Я вас бачу, я вас вітаю, пане Валерію. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, я вас представив як американіста. Це така номінація дуже оціночна, але я думаю, що ви не будете сильно проти такого представлення. Якщо проти, то можете мене підправити прямо зараз. Це вам визначати. Насправді, що таке американісти, це трошки інша категорія. Я є людиною, яка займається зовнішньою політикою, міжнародною політикою. І більшою мірою, я думаю, в 90-ті я займався російським напрямом і європейським, ніж американським. Але з 2000-го мав, десь з 2000-го мав такий українсько-американський політичний діалог, який ми вели не на державному рівні, але з того боку був Збігнєв Бжезинський, з того боку були дуже відомі американські впливові люди. Тобто для мене Америка, це останні, мабуть, там 23 роки аналізу і не тільки на посаді посла. Тому я можу сказати, що дещо, може, я знаю свого досвіду. От якраз на це дещо ми розраховуємо. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час. Власне, я назвав роки, коли ви були надзвичайним повноважним послом. Ви свої вірчі грамоти вручали ще Обамі. Були свідком в 17-му році приходу Трампа. І мені чомусь зразу з'явилося, знаєте, за аналогією таке запитання, чи у вас десь якесь таке дежавю не проскакує зараз, бо ви той стик застали безпосередньо як посол. Якесь таке щось з дежавю у вас зараз не простежується? Ні, я не можу сказати про ефект дежавю. Я думаю, що простежується ефект іншого характеру, не дежавю, а можливо повторення різних помилок саме в Україні. І оцінки, як приймаються рішення в Сполучених Штатах, і також сміливість прогнозів, скажімо, що буде відбуватися в США, коли дуже складно чомусь прогнозують наші спеціалісти, що в Україні буде відбуватися наступного року. Тобто, в принципі, я би сказав, що якщо коротко, то Америка динамічно змінюється постійно, так як і Україна, і деякі висновки з уроків минулого наших стосунків двосторонніх, наших успіхів і помилок треба робити для того, щоб саме нам правильно вибудовувати і стосунки з найбільш важливою на сьогодні це об'єктивно країною у світі, нашим стратегічним партнером. Але при тому ще один момент, про який я завжди кажу, дуже помилково робити Вашингтон інструментом наших внутрішньополітичних баталій. Навіть зараз такий важкий час, воєнний стан, я бачу, що багато моментів
Ну, є, якщо не дежавю, то можуть бути досить небезпечними з точки зору оцінки. Але другий ще є момент, це наша, ну це вже така історія давня, постійне сприйняття, що якщо це США, від американської медіа до американських там різних представників, селебритіс і політиків, то це апріорі вже щось таке правильне. Ну тут теж треба мати критичне мислення, розуміти, що Америка дуже різноманітна і в різні періоди хороші люди приймають інколи не дуже хороші рішення для України. Це як було, пам'ятаєте, коли приїздив Буш-старший і сказав нам, що нам треба все-таки да, жити з Росією. Да. А потім через кілька місяців таки визнали незалежність України. Тому ну, це пов'язано з складним процесом дискусій по ядерній зброї, по роззброєнню фактично там України якийсь час. Тобто є дуже багато речей, які я завжди закликаю як людина відверта і яка чесно завжди з партнерами говорить, що не треба робити собі також якогось куміра, ідола Сполучених Штатів. Там є багато чого також складного, але також я закликаю залишити їм ці питання внутрішні. От вони своїми питаннями розберуться. В них багато помилок буває. От за моїм власним досвідом вони не завжди приймають правильне рішення. Ну, ви знаєте, відомо висловлення Черчилля, що перепробують всі рішення, а потім приймуть остаточно. Тому, так, приблизно я його передаю. Тому я можу підтвердити, що нам, звісно, треба більше концентруватись на двосторонніх стосунках, а не тому, що відбувається в кухні політичній в Вашингтоні, чи Нью-Йорку, чи де-інде. Дякую за таку поправку, пане Валерію. Я, дозвольте, з вашого дозволу, я буду зараз вже більш такі предметні, точкові речі запитувати. Вони, можливо, не завжди будуть в попад того, на чому ви робите фокус, але все одно ви скажете тільки те, що ви схочете сказати. Тому, з вашого дозволу, по таких темах основних я би не хотів пройтися. Ну, можливо, з ширшого. І основне, що би ви відзначили для нашої аудиторії, для людей думаючих. Власне, які саме ви процеси зараз по США, по Америці бачите, які можуть якимось чином, ну, я не кажу розвернути ситуацію, бо це так не робиться вже, це інертні тривалі процеси, але, ну, принаймні, значно вплинути. Чи ви бачите взагалі щось таке? Ну, це є очевидні речі. У нас зараз спеціалісти, я думаю, якраз по цьому напрямі багато. І для всіх зрозуміло, така абсолютно прописна істина, що мірою наближення до президентських виборів, загострення внутрішньополітичної боротьби, фокус уваги буде все більше і більше переноситись внутрішні питання. Незважаючи на те, що вперше, по суті, з 2014 року питання зовнішньої політики і протидії Росії, тут треба також розуміти, що попала як пріоритет в десятку вже не Україна сама по собі, а у зв'язку з російською атакою, агресією, з війною. Тобто це питання залишається в топі, в фокусі уваги, але ближче до виборів воно буде відходити все-таки об'єктивно тільки вниз цих позицій. Це перше. Друге, що є процеси економіки і соціальні процеси в самих Сполучених Штатах, які, власне, ведуть до орієнтиру політиків на настрої. Ну, ми говоримо дуже часто, і я вважаю не дуже точно, що є от демократи, є республіканці, є трампісти там серед республіканців. Дуже спрощена схема, дуже спрощена. І, в принципі, я думаю, що якщо розібратись глибше, то ми маємо усвідомити, по-перше, що Сполучені Штати – це United States, Злучені Держави Америки. Це було би, ну, точніше перекласти українською мовою. Це держави, які об'єднались в таке утворення федеративне. І віддало частину там своїх прав на верх по безпеці і обороні. Ну, як от можна порівняти трохи так спрощено, як ми от наближаємося до Євросоюзу. Якщо ми члени Євросоюзу, ми частиною якихось там прав або члени НАТО. З НАТО, до речі, тут зовсім невелика частина, а от з ЄС
це дійсно щось передаємо на загальне регулювання. Так от в Америці дуже багато залишилось за окремими державами, штатами, states, і Каліфорнія, це, здається, зараз ще не четверта, ну, по-моєму, п'ята економіка, ні, вже четверта економіка світу, а Техас сьома, тобто економіка світу, тільки в рамках цього. До речі, Росії там далеко до них, до окремих навіть цих штатів. І значить, губернатори і всі настрої в цих штатах дуже серйозно впливають на рішення. Так що є ті речі, які є інтереси бізнесу. Тенденція така, що роль, ну, об'єктивно, військово-промислового комплексу зростає, бо замовлення під час війни зросли. Значить, лобістські також можливості цього частини економіки зростають. І тому запит на бюджет найбільший військовий за всі часи зараз, ну, стає актуальним. Ясно, що в цьому контексті розглядається зв'язка з можливими ризиками і загрозами, серед яких конкурент Китай і можливі дії в інших регіонах світу. Говориться про Тайвань, де от щойно відбулись навчання по блокуванню острова з боку Китаю. Тому також розглядається ця давня історична, якби не тільки історична дискусія, але вона і дуже прагматична, бо США фактично зобов'язались підтримувати Тайвань в військовому плані, на відміну від України. Я маю на увазі безпосередньо своїми військами. Тому дискусія буде наростати, підтримка введення в разі вторгнення на територію Тайваня, як діяти США. І по суті, я думаю, що вже дуже близька дискусія про рішення про військовий контингент чи війну на боці Тайваня. Тобто це те, що останнім часом Маккол, глава комітету, заявляв, ця дискусія буде ширитись. Ну, ще один момент дуже важливий, це все-таки, наскільки американці на наступний період будуть слідувати за популістами і лівого, і правого толку. Там є, насправді, мушу це сказати, що і серед республіканців є такі люди, і серед демократів є такі люди, є навіть і незалежні такі самі, з якими прийдеться далі працювати дуже точково, а не загально. Відтак, роль нашої присутності різноманітної, дипломатичної, різні зв'язки, вона зростає. І стосовно впливу на дії Сполучених Штатів. Ну і ще важливий елемент – це самі внутрішні процеси в Сполучених Штатах, тобто дискусії по їх питанням. Ну, як завжди, ці питання нагору виносять економіку. І в цьому контексті також треба розуміти, що загальний світовий розвиток і економіки розвиток Сполучених Штатів дуже серйозно впливає також на настрої людей. І завершуючи, скажу, зараз у нас завжди є кілька стереотипів, що в Україні двопалатна підтримка двопартійна назавжди залишиться. Такий стереотип, який вже так війшов в наш політичний лексикон, це не так. Вона не залишиться назавжди, якщо не працювати з цим. Друге, що один президент США кращий за іншого, хтось там проукраїнський, хтось проросійський. Ну, чесно, повірте мені, це все абсолютно хибне уявлення, якщо ми так будемо будувати політику. Вони всі проамериканські, і вони всі базують свої рішення на інтересах національних США, своєї політичної сили, своїх особистих і своїх політичних планів. Тому наше завдання якраз вибудовувати багатоканальну, скоординовану, багаторівневу взаємодію з Сполученими Штатами. Очевидно, в піраміді, якої наверху, а тут я не скажу, навіть наважусь сказати, американський народ, потім американський президент і далі вже всі інші напрями. Тому ясно, що це найважливіше все рівно залишиться напрям для нас зовнішньополітичної діяльності. І від того, як ми зможемо говорити чесно, відверто, впевнено і виконувати наші обіцянки з нашими партнерами, залишить і підтримка в військовому плані, і політична підтримка, і фінансова. І давайте будемо чесними, вплив США на Україну
дуже серйозно зріс останній рік в зв'язку, звісно, з російською війною проти України і тою допомогою, тими обсягами, які американці нам надають. 35 мільярдів тільки військово-технічної підтримки. Ну, я вже не кажу про всі інші політичні рішення, без яких нам би було б дуже складно поборотися за ізоляцію Росії на світовому рівні. Я ці зовнішні аспекти, бо ви вже торкнулися теми Тайваню, я трошки на потім відсуну, я про це запитаю, бо це безумовно має теж важливе значення, щоб власне оцю політично-виборчу складову якось роз'яснити остаточно, ви власне з цього і почали. 24-й рік – це рік виборів там. І в нас на такому дуже примітивному рівні, знову ж таки, я дуже спрощую, звучать певні застереження чи навіть острахи стосовно можливої там перемоги чи взагалі посилення всього того, що пов'язано з прізвищем Трамп, трампістами, як частиною республіканців. Ви тут дуже слушно це теж зауважили, це теж треба проакцентувати. Як би ви тут це оцінили і пояснили людям, які не надто там вникають ці тонкощі, власне, стосовно ось такого можливого повороту подій поближче вже до 24-го року? Я вже відповів на це питання, мабуть, так більш широке громадськами. Я ще раз кажу, немає для України найкращих якихось рішень США чи найгірших. Цього немає. США є національні інтереси свої, і в нас є спільні стратегічні цілі, які нас об'єднують. Тобто от цього треба виходити. Все інше – це вміння працювати з тими людьми, якщо говоримо про президентські вибори, да? Або там Конгрес, з тими людьми, яких обрав американський народ. Все. Ми тут при чому взагалі? Тобто ми маємо виходити з того, що якщо людина будь-яка представляє американців, то це наш партнер, ми з ним вибудовуємо відносини. І ще раз наголошую, я от точно вже, якби не був послом в Америці, я би будував якісь свої, знаєте, такі переваги, хтось кращий, хтось гірший. Все дуже відносно, все дуже відносно, все залежить від обставин. Наприклад, ну добре, про персоналії. Ну от Джозеф Байден, спілкування мені з ним дуже подобалось, його позиція. І вона була завжди більш така наш напрям, чим навіть деякі інші люди в той час. Але при тому дуже критичний час, коли нам це було потрібно, ми пробили стіну от нерозуміння на той час США важливості надання летальної зброї для України. Ми її пробили при президентстві Байдена, при Трампа. Тобто, я чому Байдена ще сказав, тому що а при Байдені ми отримали, коли він був віце-президентом і краще знав Україну, навіть, мабуть, чим президент Обама, ну, це об'єктивно, то він виступав за більше надсилання, там, більшої допомоги для України. Не було б деяких речей до цього, навряд чи ми пішли б далі. Тобто, у кожному є свої підходи, з кожною адміністрацією, я би сказав так, однаково важко, тому що, в принципі, інколи це стіна, інколи це просто деякі бюрократичні процедури, інколи свої внутрішньополітичні. Тому для мене Америка – це не Америка прізвищ. Для мене Америка – це в цілому країна-нація, яка пройшла в своєму історичному шляху багато моментів, які ми проходимо. Або проходили, або проходимо. Тому мене, наприклад, що об'єднує Трампа і Байдена. Ніхто ніколи, да, там, не казав в такому плані. Хтось задався би питанням, а що їх об'єднує взагалі? Що об'єднує? Вони таке питання не зададуть в Америці. Да? У них політична боротьба, у них там своє ставлення. Але для нас це ті люди, які піднялись на вершину американської політики. Американська політика – це непроста річ. І повірте мені, там дуже багато чого присутнє різного. І, в принципі, думаю, що вони точно, що один, що другий, виступають за велич Америки.
за те, щоб їх країна, їх нація була першою у світі. Оце їх об'єднує. І, в принципі, тут різниці в такому плані я не бачу, тому що за ними стоять люди, виборці, які також бачать, і це їх об'єднує. Вони, більшість їх бачать Америку як найвпливовішу країну, найважливіший фактор зовнішньої чи міжнародної політики. Оце все залишилось, і воно до сих пір є. От якщо без прізвищ, я теж дякую за такий підхід, якщо без прізвищ, без огляду на прізвище, а більше термінологічно підходити, то як би ви тоді охарактеризували, ну, умовно, я беру в лапки, трампізм як такий, чи принаймні те, що публічно транслює Трамп, на, я думаю, більше на внутрішній вжиток, але ми теж якось маємо цьому дати певну оцінку. Мені цікаво, без коментарів. Без коментарів. Я хочу вам, пане Остапе, сказати, взагалі мені сам стиль нашого аналізу, ну, потрібно, того, що зараз потрібно для України з точки зору США, він перекошений. Ми намагаємося, я ще раз кажу, я не американіст. Я людина, яка працювала на американському напрямку як експерт 23 роки, як посол. Але, ну, знаю дещо з американської історії, специфіки. І я точно думаю, що дискусія в Україні стосовно Америки має йти не в цій площині. Абсолютно не в цій площині. Бо ми дуже багато ресурсів витрачаємо на те, щоб спрогнозувати, що відбудеться, тобто в політичному плані внутрі США, а потім ніколи не попадаємо в точку, да? Ніколи наш прогноз не збувається. Ну, я маю на увазі, не наш з вами, наш якраз з вами збувався. Тому я чітко вже для себе це бачу, я вам скажу, я не спеціаліст в трампізмі чи в лібертаріанстві, тобто, але я працював з людьми, які можуть себе називати як завгодно. Ну, я вам скажу, давайте так, я не знаю, що таке трампізм, але я знаю, що таке Рон Пол, який називає себе лібертаріанцем, сенатор, да? Який зараз працює і працював раніше. В Сенаті є таке правило, якщо один сенатор проти швидкого проходження закону про підтримку там, України, скажімо, то він може це заблокувати. Тобто, і позиція, його називалась позиція проросійською, що він проросійський сенатор, який блокує це рішення. В принципі, якби я так сприймав, я би поставив хрест і все, я би навіть не пробував нічого робити. А я як посол зробив по-іншому, я намагався знаходити Рона Пола, з ним спілкуватись, і врешті-решт за 2 години, будучи в самому Сенаті, переконав його змінити думку стосовно конкретних рішень по Україні. Це приклади просто, як треба працювати. Тому дивіться не на ідеологічні засади. Зараз Америка дійсно, можливо, стала більш персоніфікованою, чим це було раніше. І треба говорити про людей. Будь-кого, хто в тій чи іншій групі. Ще один приклад вам дам. Ну, наприклад, я знаю добре людину, Крі Стюарт. Це конгресмен, який довго в Конгресі вже, пілот ВПС США, до речі, який тримає ще рекорд швидкості обльоту землі на бомбардувальники до сих пір, і автор багатьох цікавих книг, він штату Юта. Так от, на початку, рік назад, на початку широкомасштабної агресії, навіть трошки пізніше, в нього була така позиція там про, от, дуже поширена, перевіряти надходження коштів, щоб Америка має контролювати максимально taxpayers, тобто платників податків грошей. Ну, правильна позиція, але вона могла би, якби вона пішла таким шляхом, то він би навпаки ще додавав, от, можливо, бюрократичним якимось процедурам. А врешті-решт, от, спілкування з ним, от він був і в Києві, спілкувався з президентом України, тобто, врешті-решт його переконали, що зараз акценти мають бути на підсиленні допомоги. Тобто, от і все, це людина, от він хто? Для мене, республіканець, демократ. Ні, він для мене Крі Стюарт, мій хороший, ну, він мене називав товаришем своїм, да? Бо ми з ним провели не раз різні заходи, і в посольстві не раз бував, і я приїздив до нього, виступав на форумах. Тобто, ну, до речі, маю таку його підписаний подарунок,
тобто його книжку, почитайте це, Seven Miracles and Save America. Сім чудес, які врятували Америку. От у нього інша ідеологія, не трампізм, але інша. В Америці дуже багато різноманітних підходів. І я можу завершуючи сказати, якщо ми будемо звужувати все тільки до трампізму, там, лібертаріанства і, можливо, там, лівих серед демократів, це дуже спрощена модель. Дуже спрощена. Я закликаю, я для себе зробив висновок, треба працювати персонально, навіть з людьми, які належать до тієї чи іншої групи. Ну, такий висновок. І я вас також закликаю до цього. Ну, я, власне, і для того ми взагалі з вами це все проговоримо, для того, щоб ваша візія якраз звучала, і вона визначала оцей погляд з України, який, безумовно, є достатньо стереотипний, поверхневий, і він такий, знаєте, чіпляльно до прізвищ, до якихось інформаційних там подій і так далі. Тому, власне, я і на цьому і базую, аби звучала візія ширша і така компетентна, як у вас. То я просто виїжджаю з тої теми, щоб ви теж не подумали, що, знаєте, що я сиджу перед вами і ретранслюю, знаєте, якісь такі дебілкуваті ідеї про те, що, а що буде, якщо Трамп переможе? Ну, що буде? Ну, то буде те, що буде, і Америка далі буде країною, яка стоїть на сторожі цивілізованого світу і так далі, і так далі. Тому, ну, я теж прошу правильно мої акценти зрозуміти. Ну, це просто в форматі... Я, пане Остапе, не сумніваюся абсолютно. Ви просто робите роз'яснення для людей, ну, більш прості, тому що я з вами не раз дискутував, я точно знаю, що ви знаєте це. То я дякую. Набагато. Так, то я дякую за це розуміння. Давайте ми внутрішньополітичну американську тематику певно закриємо, бо, по-перше, ще до виборів там купа часу, і навряд чи якісь ми тут будемо бавитися у вангування. Я вас таке запитаю, бо ви все про людей, ви говорите про те, що це не тільки американська, взагалі, напевно, феноменологія взагалі західного світу, де все ж таки від потреби виборця, від трендів виборчих ідуть уже похідними всі політичні доктрини і так далі. В принципі, так і мало би бути. То я, власне, хочу запитати, власне, про це. Наскільки ви бачите чи не бачите, це чисто на оціночне судження запитання, якби присутність чи розвиток в американському суспільстві ось такого, ну, хтось це називає скептичну візію, хтось це називає реал-політік. Чи ви це для себе аналізували і що ви тут могли би теж уточнити це, чи переставити акцент? Ну, це, якщо дійсно спрощувати, то це постійна така конкуренція двох підходів – американського ізоляціонізму і дій назовні. Ну, ізоляціонізм традиційно, бо все-таки це досить віддалена через океан країна, яка в часи ранішні могла забезпечити свою оборону і безпеку просто на континенті і контролюючи там ситуацію. Ну, потім Вудро Вілсон і початок минулого століття, потім Рузвельт і підходи після Другої світової війни, доктрина Трумена, потім Кісінджер, ви знаєте, дуже, дуже це яскраво описав ці всі періоди в своїй, ну, дійсно талановитій, глибокій книзі «Дипломатія». І хто хоче, може почитати про цей баланс влад і американський ідеалізм, і про американський захист демократії. Я скажу так, це далі буде дві таких лінії, вони будуть дискутуватись і в Америці, і по всьому світу. Але дам вам приклади. Ну, от історичний приклад. Труман після Рузвельта, після війни Другої світової. Ясно, що Радянський Союз тоді вже сприймався як супротивник основний, конкурент. Ну, більш військовий супротивник навіть. І незважаючи на те, що американці вже мали ядерну зброю, незважаючи на це, вони все рівно намагались якимось чином уникнути
допомоги назовні країнам, які не входять в сферу їх інтересів. Так і говорилось. Я пам'ятаю з того, що я читав про ті часи, і відомий Бредлі, і Маршал в Держдепі, ім'ям якого, план Маршала, да, названий тепер, і військові воєначальники, вони, наприклад, Корею визначили, що це поза сферою американських інтересів, вивели війська з Корейського там півострова. А потім, ну, там прислугута ця 38-ма паралель, що хай там все так і буде, частина комуністичної Кореї, частина ні. І після того, як і сказали, що ми туди втручатись не будемо. Тобто заявили це на політичному рівні. Я в чому паралелі, да, провожу. Сказати, що буде, як приклад, не хочу сьогоднішнього там аналізувати глибоко, але дуже швидко вони можуть змінювати позицію. І це нормально. Це нормально, тому що вони є країною, яка впливає на порядок денний, впливає на рішення глобальні, в них є важелі впливу. Їх найкращі експерти, чи там колишні політики, чи навіть діючі, можуть собі дозволити поміняти свій підхід дуже різко. Той же Кісінджер заявляв постійно, що Україна має відмовитись від приєднання до НАТО, і що це єдиний спосіб уникнути далі ескалації. На форумі Мюнхенській конференції сказав: тепер я вас запевняю, вже треба Україні приєднуватись до НАТО. Це буквально, ну, кілька місяців рішення. Тому вони, на відміну від нас, реагують на динамічні зміни. На динамічний світ. Так. І тому треба, я думаю, будуть динамічні зміни. І який буде підхід через рік, мені важко сказати. Зараз все-таки підхід, ну, скажімо, мені здається, він більшою мірою те, що називається баланс влад, а не та політика Вілсона чи Рузвельта, яка була тоді. Тому що за цією логікою американці би мали би воювати на стороні України, якби це була період Трумена, але або період тих часів. От ви такий конструкт цікавий вжили з прив'язкою до тих часів, 50-ті роки минуле століття. Де межа перемоги? Якщо витягнути цей конструкт і взагалі це формулювання, просто як словосполучення, от якщо витягнути його у 2023 рік, покласти на зараз, чи наскільки воно актуально є про це говорити, про це думати, чи про це думається, чи це є на порядку денному саме таке формулювання, де межа перемоги? Так, я чому привожу цей приклад не випадково, тому що дискусія, я бачу на шпальтах газет, ну вони в електронному вигляді, але все ж таки відомі видання, вона йде, дуже часто пропонують, давайте візьмемо приклад рішень по Кореї, 38-ї паралелі. І люди, які не знають нюансів, вони кивають головою, да, візьмемо приклад, візьмемо. Так давайте візьмемо. Перше, вивели війська, пішла інша сила, завоювала. Да? Тобто друге, не дожали до кінця, отримали величезні проблеми. Третє, побоялись Радянського Союзу, зробили помилку. Радянський Союз не був в силі настільки, щоб піти в Європу, що зараз кажуть, що це була помилка, треба було звільняти просто Корейський півострів. А тепер мучається з цими волюнтаристськими діями Північної Кореї, яка періодично запускає балістичні ракети через територію Японії, погрожуючи всім. Залишили осередок нестабільності і загроз світу. Ну, це нормальне рішення, я вважаю, помилкове. Тому я вважаю, що підходи в Кореї були просто помилковими на той час. І це треба визнати, в тому числі американцям. Американці це визнали, а ми чого цього не визнаємо. Тепер це співвідношення обмежені досягнення там в війні при наявності ресурсів, звісно. Тут мова йшлася про те, що Америка могла зробити. Могла, так. Да. Багато людей загинуло, дуже багато, 140 тисяч. Але вони все-таки військові казали, що ми ж знаємо, нас вчили по підручниках так, що якщо ви хочете загрозу цю зняти, вона має бути, ну, до кінця пройдена і не можна там робити напівміри. Політики дещо по-іншому приймають рішення
І хоча і вони визначають. І це правильно, політики мають визначати. Я також згоден. Ну тільки політичні рішення мають бути далекоглядні, а не ситуативні. Тому це приклад для сьогоднішньої політики і США, і України, що не можна прірву в два стрибка перестрибнути. Не можна. А ситуація змінюється. Тому для них, ну я вважаю, що дуже проста позиція і зрозуміла. Якщо зараз ну, там, не вкластись максимально в деокупацію української території, відкидання Росії, то далі це призведе до повторення агресивних дій, спроб, ну в даному випадку, звісно, це може повторити з боку Китаю на Тайвані. Тому я завжди в розмовах кажу, кладіть 1% сьогодні бюджету військового свого, там на 840 мільярдів доларів, і дайте Україні те, що вона просить, вона не просить чогось надмірного. Тобто літакі, платформи потрібні далекобійні ракети. Тобто дайте це зараз, і ви тоді не будете витрачати трильйон потім. Бо це неодмінно повториться. І треба залишатись державними діячами, а не просто політиками на термін якогось там, коли виборці... Каденцію. Там термін, да, каденції. Тобто добре, що є достатньо, ну, недостатньо, один з найбільш досвідчених, мудрих політиків США Джозеф Байден, який все це пройшов і знає всі нюанси. Але тим не менше, все рівно бачу якусь, я не знаю, як це назвати, нерішучість в плані того, що може створити нові рівні ескалації. Як на мене, підхід регулювання ескалації в США, який застосовується, він мало спирається на досвід попередніх десятиліть. От зараз, ще як це не парадоксально. Тобто, якщо б вони брали досвід свій тоді, вони б зрозуміли, треба діяти швидко, рішуче, або ну, вже діяти зовсім обережно. А у них виходить середня лінія, і знову таки, як вибори вплинуть, вони більш будуть до думок нас, людей, виборців. На сьогодні американський виборець більш налаштований надавати Україні більше озброєнь, ніж американська влада. Це правда. І це не тому, що я там когось критикую, але це так. І Конгрес більш налаштований, ніж Білий Дім. Тобто, може, ну, інформація, звісно, більше виконавчої влади. І я просто за своїм досвідом попереднього періоду скажу, що швидкі рішучі дії можуть ескалацію просто відтермінувати чи взагалі її відмінити. А поступове нарощування, воно інколи може зламатись. Я маю на увазі нарощування, от як вони роблять, підтримки і при тому недопущення постійний з росіянами там оцей баланс, який вони намагаються тримати. Воно може десь зламатись в один момент, і ця пружина вистрілить. Тому я все-таки з ними, коли спілкуюсь, я прибічник доказую, що потрібні дії більш стиснути в часі, а не розтягнути. Це не випадок радянських часів. Вони часто порівнюють там підходи до розвалу Радянського Союзу з їх політикою і те, що відбувається зараз в Росії. Я вважаю, що це схожість є, є багато схожого, але це кардинально інший світ, в яких приймаються рішення. Тому, в принципі, мені здається, їх політичне рішення щодо ненадання зараз Україні певних номенклатури озброєнь, воно помилково, з моєї точки зору. Я можу це їм і показую, це на конкретних прикладах. Ну і ще один момент для нас, ми маємо зрозуміти, це така істина, у кожного є національний інтерес своєї країни. І дивіться ще який момент. Приналежність людини до тієї чи іншої країни відіграє зараз дуже важливу роль. Може бути українець в Італії, який повторює слова Папи Римського, ну, на мій погляд, ми розуміємо, про що це, от поставити на рівні шальки разів жертву і агресора. Я вам скажу чесно, відверто, своїми друзями посварився, українцями, які давно виїхали в Італію.
Вони відірвались від цього, вони живуть, вони вже італійці. Аналогічно то саме у мене. Да, розумієте, ми, коли ти вже належиш до якоїсь країни, тут, ну от як кажуть, ця громадянська ідентичність може спрацьовує там більше, і віддалися від джерел інформації, ти живеш в іншій бульбочці оцій всій інформаційній. Тому нам це також треба брати до уваги стосовно Америки. Це свій певний світ, і в цьому світі Україна ніколи не зможе стати ключовою темою американського дискурсу. От так от, щоб все інше відкинули. Але тримати в інформаційному плані фокус уваги – це те завдання, яке найближчий час від нас буде вимагатись. Трошки сумбурно на різні теми, я вам відповів, вибачте за це поєднання. Я вам дякую за такі щирі акценти, бо воно насправді, ваша відповідь вміщає і мої якісь уточнюючі запитання, бо я, власне, хотів теж вас запитати про цю небезпеку чи помилковість таких компромісних рішень. Я вдруге беру на озброєння вашу цитату «перестрибнути безодню в два стрибки». Це, ну, мені здається, краще це метафорично і не скажеш. Ви, ну, знову ж таки, це я тільки прошу оцінювати, тут інакше у нас немає ракурсу. Навіть небезпеку, швидше вірогідність отаких компромісних перехідних рішень. Ви для себе як оцінюєте? Хотів уточнити американські рішення щодо підходів, так? Стосовно війни, стосовно української війни, фіксації війни, якісь такі перехідні, ну, навіть недорішені, а всі будуть розуміти, що це, власне, такий перехідний, компромісний, ситуативно тут на зараз, з відкладанням на потім уже серйозних стратегічних якихось певних рішень, до яких, ну, можливо, не всі готові, не всі ще аргументи зважені і так далі. Я думаю, що є три таких фактори об'єктивних в цій ситуації. Це нерозуміння все-таки, що робити, як діяти в зв'язку з загрозами або погрозами використання зброї масового знищення. Ну, не тільки ядерної, але в першу чергу про це говориться. І тут я можу зразу сказати, що щоб наші глядачі зрозуміли, загроза мінімізована на сьогодні, от по балістичним ракетам, там, по цим ударам. Навіть по тактичній ядерній зброї, я вважаю, що часто це використовується Росією як блеф. Часто як блеф, да. Ну, який супроводжується якимось там діями підтверджуючими, але ця загроза була більшою набагато в минулому році, десь березні-квітні минулого року. Ну, точно не зараз, незважаючи на всі оці от російські загрози. Але вона серйозно обговорюється, тому що, знаєте, це зручний аргумент для багатьох експертів обґрунтувати, а тим більше для політиків, обґрунтувати свою обережність в діях, да? Тобто, наприклад, військового характеру рішень. І воно начебто зрозуміло. Але якщо вдуматись глибше, то тоді виникає просте питання – а що ж тоді важить оця вся ваші підходи стримування ядерного, коли ви говорили, що це не допустить ніяких воєн і такого роду зіткнення? Ну, якщо ви в це самі не вірите, тоді рішення друге – повністю знищуйте всі арсенали. Тобто і все. А так виходить, для чого тоді все це будується? Всі кажуть, ядерна зброя не буде нікуди застосована. Да? Ну, це все чудово, тільки дії мають бути серйозні. Заявив Путін про те, що ми виходимо з СНО-3. Ну, так. Це договір, який по озброєнням стратегічним. Яке рішення? Тобто, ніякого рішення немає. Інспекції будуть продовжуватись. А рішення було просте. Американці кажуть, всі великі країни, суперпауер, вони змушені піднімати ставки, бо вони впливають на світ. Вони мали сказати, виходите, і ми виходимо. І якщо так, ми побачимо, що з вами буде через 3 роки, через 5, з вашою таким підходом. Або міняйте зараз, або ми просто будемо мінітмент робити, а ви, як Радянський Союз, просто зникнете. І це абсолютно
реально. Вони цього не роблять. Чому? Другий фактор. Вони не знають, що робити з Росією. Тобто вони розуміють, що їм не потрібен цей режим путінський, корумпований, цей Пригожин з його організованим злочинним угрупуванням. Тобто вони розуміють, що їм не потрібно це все. Але вони хочуть все-таки мріють про якась інша Росія буде. Оця ілюзія, якою я, наприклад, позбувся в 90-х роках, а остаточно, можливо, на початку 2000-х, там Тузла і оці всі російські реально претензії територіальні до України. Тобто вже тоді з Путіним приходу, кадебістами і цим всім, всією групою було зрозуміло, що політики іншої годі очікують. Вони ще з ілюзіями, тому вони намагаються зараз кошти, наприклад, інформаційної роботи перекинути на Латвію з Радіо Свободи, ну, урядового засобу масової інформації. Вони перекидають на те, щоб віщати російською мовою на Росії і якось там все-таки розраховують, що росіяни поміняють. Абсолютно помилковий підхід, нереальний. На це витрачаються гроші. Ну, давайте чесно, а ми що робимо? Тоже давайте русським язиком, там, давайте теж хороші росіяни, плохі росіяни. У нас що, нема такого? Тоже ця дискусія абсолютно, яка треба викинути цю дискусію. Тобто, і американці, на жаль, вони теж частина цього хибного рішення. От вони не знають, що робити з Росією. І не хочуть, щоб вона там розвалилась. І більше того, вони навіть згодні на те, що Путін залишиться. Частина радить. Треба все-таки так зробити. І, ну, це не так, що там зберегти йому лице, да? Тобто, а по-іншому. Тому що, а хто ж там прийде, а може ще гірше буде. Ну, це друга така проблема. І третя проблема, вони екстраполюють рішення в військовому плані на себе. Що я маю на увазі? Вони часто дивуються діям наших Збройних сил. Зважаючи на те, що вони бачили там в Яворіві, тренувалися. Слава Богу, що у нас ці тренінгові програми були. І да, вони передають цей досвід. І ми їм передавали свій досвід військовий. Але до сих пір вони не зрозуміли, що нас об'єднує з американцями епохи, коли вони боролись за свою незалежність. Нас об'єднує те, що люди, ну, я, може, не популярну річ скажу, так як у нас готові воювати, при всій повазі до інших країн, і навіть Сполучених Штатів, в них так не будуть готові. І це, ну, ще одна з проблем, це не тільки ну, фактор, звісно, патріотизму, мотивації, професіоналізму, але ще один, ну, ясно, це наша земля і ніхто іншої не має, але є ще один фактор, соціальний. Тобто люди, які звикли до більш багато заможного життя і не звикли до подолання труднощів, в яких Україна знаходиться 30 років, ми все долаємо. Ми звикли до цього на різних своїх позиціях, ми звикли. У нас людина викопати окоп, зробити бліндаж і там зробити собі баньку, а там посадити огірки, це норм. А у них, ну і чекати, молитись і думати, що там все-таки ця міна все-таки метр далі пролетить. А американців, хоч вони воювали, у них є прошарок такий, який до цього готовий професійно, а загальна та маса не готова до цього. А вони в війні, вони в війнах були. А що ми говоримо? Це про американців. А що ми говорити про європейців? Про європейців. Ну, американців те ж саме питання. Чому ми маємо, якби, вірити, що українці переможуть, тобто, що вони точно переможуть? От вони, ну, апріорі, для мене зрозуміло, так, а як ми не можемо перемогти, якщо у нас виходу іншого просто немає? Немає виходу. Чомусь вони кажуть, Ізраїль, вони підтримують в цьому плані, що Ізраїль свою позицію відстояв. Кажуть, що у нас немає іншого виходу. Всі навколо нас, вороги, ми маємо боротися за своє виживання. І тут не питання, чи мого ставлення там до тої чи іншої країни. Це факт.
що американці, ті ж самі американці, не дуже там Ізраїлю спочатку і допомагали. Навіть там по зброї, ми ж знаємо, що чехи дали, да, тоді Ізраїлю зброю в 46-му, а це зброя, ну, не американська була. Тому, ну, це мене трошки дивує, цей фактор, він спрацьовує, якось недостатня віра, що ми зможемо цього досягнути. От американці в себе вірять набагато більше, ніж в інші нації. Так є таке, що все-таки вони так на себе екстраполюють, отут би я зміг би. Тому коли запитують генерала Мілі, командуючого об'єднаного командування штабів в Сенаті, його запитували, ну це було закрита зустріч, але публічно прозвучала одна річ, його в ЗМІ. Спитали тоді сенатори, а як треба зробити так, щоб війна закінчилася, Україна перемогла. Який у вас є от правильний рецепт цього? Він сказав, участь Америки і наших військ на стороні України. Це приведе до перемоги нашої спільної, і все, і війна закінчиться. Ну от, тобто вони впевнені 100%, що участь американців, вона приведе до результату, а тут вони ще вагаються, незважаючи на те, що вони бачать героїчні вчинки українців, і дуже часто в коледжах воєнних і в академіях беруть за приклад сьогоднішні дії. Я просто широкий кажу картину, військові то знають, які з нами воювали, там, які з нами взаємодіють, а от в більш широкому контексті, там, в суспільстві, такого, можливо, ставлення не було. Зараз краще набагато, набагато краще. Тому, ну, кілька факторів, ну, плюс, звісно, фактор, те, що ви запитали, от такий, вже все резюмуючий, що є перемогою. В умовах, коли основний супротивник, в тому числі військовий потенційний, Китай, а що тоді перемога, навіть не в Україні, а там проти Росії, що це тоді за перемога. Для них це теж питання, і вони для себе, боюсь, будуть спрощувати в контексті цього наративу, який часто крутиться, Європа – це відповідальність європейців. Тобто, що було насправді кілька разів показано, американці на це йшли, вони вкладали свої ресурси в Європу, і план Маршалла, і НАТО – це створення системи безпекової, економічної безпеки, політичної, військової в Європі. А тут оця дискусія, що нехай НАТО візьме відповідальність чи країни Європейського Союзу за ситуацію. От така от ще є дискусія, вона, і це дійсно вона така досить небезпечна. Тобто, тому що ми прекрасно розуміємо, що без американської позиції в такій війні, яка вже вийшла далеко за локальний конфлікт, не можна досягти результату, не використовуючи всі важелі впливу по світу і в тому числі військові можливості Сполучених Штатів. Я трошки ще вашого часу вкраду, якщо можна. Ви розлого відповідаєте, воно все розставляє, багато що акцентів розставляє по своїх місцях. Я теж хотів би за це запитати, бо коли ви говорите про наратив, який шириться, то один з них, який теж, я думаю, що і ви це теж для себе вистежуєте, і всі це бачать, звучить з різних уст, з різних майданчиків, але десь потрошки ліпиться така думка на загал, що, мовляв, ну, в цій війні ця війна може не мати військового рішення. Отаке воно проходить по європейських політиках, по аналітичних центрах, воно десь озвучується і артикулюється. Воно, а ви як розшифровуєте, якби, для себе в контексті того всього, що ви щойно, якби, змалювали? Воно десь, в принципі, ось все лягає в ту, то загальне бачення? Ну, коли говорять, я як сприймаю, я своє суб'єктивне сприймаю. Так. Коли говорять, що обов'язково війна закінчується переговорами, і ця війна з Росією має закінчитися не військовими там, а дипломатичними. Угу. І для мене це, чесно, для мене це рівнозначно, Україна має віддати частину своїх територій. Все. Угу. Тобто, хай би вони розказували що завгодно. Чому так? Ну, я ж бачу, як ця дискусія йде. Тобто, Сильва Бразилії, президент, каже, чому той Крим, вони так чіпляються, може ж, хай просто компроміси будуть. Вони не розуміють, що ця війна, вона носить екзистенційний характер.
Росія дійсно, і це не тільки Путін, вона хоче знищити Україну. Просто існування України Росії не підходить. Все. І вони думають, що це такий ж самий момент, як з іншими воїнами. Ні, в цьому дуже серйозна відмінність. Тому мої тези наступні. Перше, не всі війни закінчуються мирними угодами. Це раз. Більше того, деокупація території може взагалі відбутися без, я зараз кажу парадоксально, без оголошення війни взагалі. Росія як на нас напала? Без оголошення війни. Тобто, деокупували території, війна не закінчиться, да. Але, в принципі, деескалація, очевидно, буде в такому випадку. Тепер, чи може бути обов'язково переговори? Ну, вони йдуть і зараз. По обміну полоненими. Знаходять якісь такі, ну, як дивні для інших воїн рішення про, як зернова угода, коли стосовно певних інтересів, ну і наших українських. Там, складаються вони до. Складаються всі інтереси, склалися. Так. І під час війни повномасштабної собі спокійно йде зерно. І в цьому році не такий обсяг, мабуть, в такому, як був 21-й, але приблизно такий самий. Десь під 40, 39 мільйонів. Кукурудзи різних там типів, і ну було трохи більше 45. Ну, в принципі, от війна, а все вроді нормально, да? Тобто, тому розмивання війни, уява, що ця війна може йти роками, а при тому певні групи, бізнесові, політичні, досягають своїх інтересів, на мій погляд, це в плані от такому середньостроковому дуже велика загроза для нас. Вони можуть звикнути, що це протистояння з Росією буде йти довго, тобто і в такому випадку просто шукати рішень для певних сегментів, да, там, ну, от в даному випадку там продовольчої безпеки світу. Так що, я думаю, мій підхід такий, що нам війна довга абсолютно не підходить, це точно, і не тому, що я українець, і кожна, хто загинув з українців, чоловіки, жінки, для нас всіх це в серці. Але тому, що я бачу прагматично, це все руйнує Україну і руйнує Європу. Тобто все це на Путіна, на його плани. Тобто такі от середньострокові. Він же кичиться тим, що це все... Чому? Він уже пояснює, чому успіх російський. Тому що, бачите, страждає то хто? Українці. Руйнується що? Україна. Тобто, території, які ми захопили? Українські. Тобто, а що Росія? Росія буде така, як була, ще й серйозніше розвиватись. Так що, оце от, мені здається, нав'язування лінії, що тільки перемовинами, ну, фактично з Путіним, да, там, чи з цією групою, можна завершити війну, я думаю, що це абсолютно хибно. Ще один новітній такий приклад. Оця дискусія, яка знову з'явилась по Криму. Да, там. Причому, під час, ми говоримо про воєнну цензуру, про все, а щось цим не пахне, цим воєнною цензурою. І в результаті якісь дивні думки з'являються. Ми підійдемо до Криму, скажемо, а ну, росіяни там, чи Путін, виводь свої війська. І якщо вони не погодяться, ми звільнимо Крим. Тобто оце все, те, що ми чуємо, воно мене, ну, інколи дивує, інколи дратує. Але вони мусять орієнтуватись на Україну. Ми маємо зробити все так, щоб формулу закінчення війни ми ініціювали, не тільки президент те, що сказав, формулу миру, да, але ми її довели до результату. Ясно, що не тільки ми це зробимо, це вже вийшло за рамки війни української тільки проти Росії, хоча Україна за весь світ воює. Але, наприклад, питання захисту України після деокупації, воно взагалі висить і ніяк не вирішено. Членство в НАТО, там підписання угоди з США про спільну оборону. Нічого цього немає. І без цього, знаєте, я дуже боюсь, щоб ми не здивувались тому, що в котрий раз ми
десь самі припустились помилок, покладаючись на зовнішній світ. Зовнішній світ дуже складний і прагматичний, скажімо так. Тому нам треба формулювати не ту формулу механізмів, а формулювати формулу цілей. Тобто наші цілі, я можу сказати, що погоджуюсь, деокупація і тепер уже всіх територій, бо інакше уже неможливо. Це звільнення полонених, компенсація всіх наших збитків і зруйнованого. Але я б до цього, звісно, покарання злочинців, тому що інакше це теж буде потім повторюватись. Ну, я б додав дуже важливу цю формулу. Це абсолютно необхідна річ. Це парасолька безпеки, колективна оборона і унеможливлення далі воєн на нашій території в цьому столітті, як мінімум. Тобто, оце от дуже важлива річ. І на цю формулу, на жаль, поки що, крім наших сусідів, там поляків, балтійців, можливо, північних європейців, мало хто пристає на цю формулу. Включно з американцями, до речі. Так що, я скажу вам, що я сподіваюсь, що, і я вірю в те, що історію роблять люди, історію роблять народи, і ми маємо все зараз робити з нашого боку, щоб наша суб'єктність нашої країни була максимально враховувалася. Ви вичерпно відповіли на всі запитання. Я і так ваш час достатньо вже поексплуатував. Я на завершення би, не знаю, міг би запитати про ту оцінку, яку б ви могли дати стосовно компетентності, некомпетентності саме з нашого боку. Але я думаю, ви лишите це без коментарів. Як і з Трампом було. Щось я так підозрюю. Можу я помилятися, бо це невдячне запитання, і я вже сам шкодую, що, в принципі, його навіть і озвучив. Хочете, зреагуйте, а хочете, то не зреагуйте. Ну, це очевидно, досвід і вміння Збройних сил України мають бути враховані максимально. Зараз починаються такі в західних дискусіях таке, що без зброї Заходу Україна би точно зараз нічого не могла б зробити. Ми там, ті, хто натренували, вони хорошо воюють, а ті інші радянських часів підходять. Ну, це для мене це настільки таке спрощене уявлення тих, хто це коментує. Тому що, я ж кажу, вони не враховують, що у нас людина, яка працює на землі і з тими умовами, які є в Україні, вона вміє базові навички солдата, вона знає, і вони розкажуть мені, що вони натренували когось, тому вони вміють воювати, а когось ні, тому вони не вміють. Це спрощена схема, це мені нагадує Майдан, що американці зробили Майдан, щось таке подібне. Тому я думаю, що отут треба поборотись, а наше ключове питання українське, воно історичне, це щоб не розколоти націю. Раз. Щоб все-таки політична нація українська сформувалась, а вона формується в такі часи складні, це не мається на увазі тільки українці. Я маю на увазі, назва політична нація може не найкраща, але ясно, ми маємо сформуватися як єдине ціле, і незалежно від того, чи це євреї, поляки, там, болгари, українці. Але ще один момент. Якщо ми недооцінимо це от все, що привело до цього, я коротко скажу, от, наприклад, питання мови. Всі розглядають питання от дискусії мовної через призму якусь історичну. Розглядайте це через призму безпеки. Якщо у нас не буде висновку, що там, де русський дух і русський язик, там будуть русські танки, то ми будемо на ці граблі наступати багато разів. І я знаю це з того досвіду спілкування, і навіть Путін заявляв, там русський язик, ми там будемо з нашою оружєм. Да? Оце от ми повинні вже нарешті зрозуміти, що стосується російської церкви, російської мови, російських впливів. Ми маємо від них не перетворювати їх на щось краще, наших сил на це не вистачить в цьому столітті, а відгородитись від них на років 30-40. Парасолькою безпеки, закритись від цього простору, от просто закритись економічно, безпеково,
і не міняти цю рішення, виходячи з якоїсь кон'юнктури. Я в цьому просто переконаний вже з досвіду. Тому, якщо ми будемо об'єднані, а владі нашій я пораджу максимально все робити так, щоб не колоти суспільство. Не розводити журналістів, в кого є доступ, в кого немає. Закривати канали одні, дозволяти інші. Політиків одних називати зрадниками, інші просто найкращі у світі. От це біле-чорне, не розривати українську людину просто між такими полюсами, бо це дуже важко. І все-таки критично мислити, це наш порадуючу нашим людям, все-таки критично мислити, бо вже ми цьому, по-моєму, навчені. Ви, до речі, дякую, ваші передачі дають людям і цю можливість все-таки цінувати свою думку. В першу чергу, під час війни, скажімо так, не вірте, нікому не вірте під час війни. Це все дуже важкі часи, де грають фактори інформаційних атак і пропаганди. І навіть дезінформація може бути з хорошою метою, да, захиститися. Да, не вірте нікому. Ну, нам з паном Остапом можете вірити. Звісно. Ну так, що ви зробили? Я дуже дякую. Я не маю що додати до того сказаного вами. Дякую вам, пане Валерію, за ваш потрачений час, за ваші думки. Він не потрачений час, то просто негарне формулювання. За те, що ви приділили його, цього спілкування, озвучили свою візію, вона є ширша, глибша, і тому, власне, я і просив вас нею поділитися. Дуже дякую, що ви це не зробили, не поділилися. Я ще на завершення, щоб якось таким резюме, щоб не просто попрощатися, можливо, вас попрошу поділитися якимись такими відчуттями, бо я завжди прошу своїх співрозмовників ними поділитися, на що ви себе налаштовуєте, враховуючи якусь трошки ширшу іншу візію, картину світу. Можливо, це іншим людям, які або підвисли, або в тих дебрях складних часів дійсно могли підзаблукати. Можливо, якусь мотивацію вони для себе теж знайдуть, якусь раціональну, людську. Я попрошу цим поділитися, і на цьому, напевно, ми закінчимо. Вже буду вас відпускати, бо достатньо вже всього було проговорено. Прошу. Ну, глобально, якщо говорити, куди світ рухається, то він точно не рухається до стабільності, правду скажу. Скоріше всього, наступне десятиліття буде формуватися двополюсна модель. І вона така виявилась більш звична. Це модель, яка от холодна війна, період досить довгий, плюс менше було регіональних воєн, чим в інші періоди. На одному полюсі Китай, який росте, зростаючи, і інші країни, на іншому США, мабуть, з партнером. Тобто це те, що буде визначати найближчий період. Росії я там як гравця не бачу. Якщо говорити про людей, ну, це дуже така от порада. Я би сказав так, я не з тих людей, які є надмірними оптимістами стосовно нашого розвитку. Я об'єктивно бачу, що Росія вже нас сильно зруйнувала багато, що зупинила наш там економічний розвиток на 10-15 років. Тому, скажу молоді, я не прибічник того, щоб казати молоді, що от ви маєте просто зараз от залишатись, будувати зараз Україну, все. Я думаю, що якраз це той об'єктивний період, коли наші молоді люди мають можливості знайти освіту більш кращу, ніж зараз ми можемо дати. Хтось може знайти нові рішення для себе. Я думаю, що зараз той період, коли кожний визначається, але точно скажу, хто в Україні і хто бореться тут, він не просто на правильному боці історії, він робить історію. Тобто на кожному своєму місці. І все залежить від людини. Хто хоче відчути наприкінці свого шляху життєвого, що він впливав або був частиною великих звершень, то це правильне місце жити, воювати, будувати, захищати Україну. Бо саме тут зараз якраз протидії Росії є рішення на десятиліття, як буде розвивати світ. Дякую. Дякую вам за щирість і за ваші думки. Дуже вам дякую. Взаємно. Дякую. Валерій Чалий,
був сьогодні моїм співрозмовником. Хочу нашим глядачам насамперед, нашому гостю я вже подякував. Тепер глядачам хочу подякувати за те, що ви цінуєте змістовні, глибокі, світоглядні розмови. Власне, такими є розмови в межах нашого спільного проєкту разом із Pro.ua. Дякую вам і до нових зустрічей.